Мої вітання. Інформаційний день на Суспільному та Українському радіо «Поділля Центр» продовжує тема дня. У студії працює для вас ведуча Юна Мітрашко. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. 1 серпня у Києві та Кіровоградській області остаточно відключили аналогове мовлення. А вже з 1 вересня аналоговий сигнал вимкнуть по всій Україні, зокрема і на Хмельниччині. З заміною аналоговому телебаченню стане цифрове. Як відбуватиметься оцей перехід саме у нашій Хмельницькій області, про це і більше. Сьогодні спілкуємося у темі дня з Оленою Гавінською, представницею Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Хмельницькій області. Добрий вечір. Добрий вечір. Отож, пані Олена, на сьогодні вже є досвід Києва і Кіровоградської області. У цих регіонах виникли якісь проблеми, що можуть відтермінувати перехід в інших областях? Дійсно, першими в Україні вимкнули аналогове мовлення саме у місті Києві, відповідно, у Київській області, а також у Кропивницькому та Кіровоградській області. Таких складних ситуацій, які би відтермінували відключення аналогового мовлення на всій території України, поки немає. Якщо говорити про Кіровоградську область, там працювала гаряча лінія, на яку надходили телефонні дзвінки, які стосувалися переходу на цифрове мовлення. Вона працювала з 17 червня. Так от, 17 червня по 17 серпня, тобто за 2 місяці, надійшло всього 40 запитань. Тому це не така критична маса, щоб можна було відтерміновувати перехід на цифрове мовлення на решті території України. І крім того, ці регіони були вибрані не випадково. У нас створена міжвідомча координаційна група з впровадження цифрового мовлення в Україні, і саме фахівці цієї групи визнали Київ і Кіровоградську область як найбільш підготовлені до переходу на цифру. Але цього часу вистачило взагалі, щоб визначити оці слабкі місця? Звичайно. Тобто одразу виключення аналогу показало білі плями на цих територіях, тому що одразу почали скаржитися і телеглядачі, що ми придбали тюнер Т2, але у нас немає змоги подивитися цифрове телебачення, тому що немає достатньо хорошого сигналу. І, звичайно, це показало забезпечення тюнерами, наскільки торгівельні мережі справилися і завезли в ці регіони тюнера для того, щоб можна було забезпечити достатню кількість населення. Давайте тепер ближче все ж таки до нашої області перейдемо. Які умови для переходу на цифрове телебачення має наша область? У нашій області встановлено передавачі Зеонбуду, які є провайдером програмної послуги, який роздає сигнал цифровий на територію, по всій території України, встановлені у 4 населених пунктах. Це Хмельницький, Кульчиївці Кам'янець-Подільського району, Полонне та Білогір'я. У кожному з цих населених пунктів встановлено 4 передавальні станції, або, простіше кажучи, 4 передавачі, які транслюють, 3 передавачі транслюють загальнонаціональні канали і один, він, так званий регіональний мультиплекс, який, зокрема, розповсюджує сигнали регіональних телерадіокомпаній. В нашій області це Поділля Центр, 33-й канал і ТВ7+. Загалом ці передавачі безкоштовно транслюють, ну як безкоштовно, тобто для телеглядачів, які сьогодні дивляться цифрове телебачення, вони можуть приймати безкоштовно 32 програми, 4 з яких є це програми регіонального мовника. Дякую. Нашій аудиторії я нагадую, що ви також можете долучитись до розмови або у соцмережі Facebook ставте свої запитання, або за телефонами, які бачите на екранах. Отож, пані Олена, а як відчують на собі оцей перехід саме глядачі? Ну, перше, ті глядачі, які сьогодні приймають телевізійний сигнал на звичайну кімнатну антенну або зовнішню антенну і не мають тюнера, який би приймав сигнал Т2, то з 1 вересня вони не зможуть дивитися практично всі телеканали, які вони сьогодні приймають. Поговоримо про переваги цифрового мовлення. Сьогодні найбільшу кількість програм можуть переглядати жителі Хмельницького і навколишніх районів. Вони можуть приймати на звичайну кімнатну антенну 16 програм. Далі у Кам'янці-Подільському можуть приймати 15 програм. А якщо ми будемо говорити про Теофіполь, там сьогодні можна на звичайну антенну прийняти 2 програми. Це Поділля Центр і Ньюс Ван. Тобто навіть
аналоговий сигнал нерівномірно розповсюджується по області, і так само не всі телерадіокомпанії присутні у кожному населеному пункті. Якщо ми переходимо на цифру, то в тих населених пунктах, де є достатнє цифрове покриття, всі мешканці будуть приймати 32 програми, і вони будуть приймати їх безкоштовно. Крім того, набагато покращиться картинка, яку ви побачите в своєму телевізорі, і якість звуку. Тому аналогове мовлення – це вже більш застарілий формат, він відходить у минуле, на зміну йому приходить більш сучасний стандарт передачі сигналу. Про це говорить і інженер Олексій Обуховський, про переваги і недоліки цифрового мовлення – далі у коментарі. Аналог – це вже далеке минуле, з яким вже попрощалось, в принципі, майже весь світ. А цифра дає набагато більше переваг. По-перше, це якість. По-перше, багато цифрових послуг, наприклад, телевізійна програма, електронний гід. Ну і, в принципі, на майбутнє кількість цифрових каналів може бути збільшена. Ну, завдяки цифровим приставкам вони отримують набагато кращу якість, більш чітку картинку, нормальний звук. Бо з аналогом то можуть бути якісь там завади, якісь там мушки на екрані, а з цифрою буде картинка набагато якісніша. На даний момент є, скажімо так, один недолік – це нерівномірне покриття цифрового аналогу як по області, так і по всій Україні, бо є гори, є низини, де, в принципі, сигнал дуже важко отримати. Отож, пані Олено, давайте поговоримо і ми про це цифрове покриття. Наскільки в нашій області воно відповідає потребі на сьогодні? Ну, офіційних вимірювань покриття цифровим сигналом в області, як зрештою, на всій території України не проводилося. Ми знаємо, якби з власних досліджень, десь скажеться телеглядачі на те, що вони не можуть прийняти сигнал Т2. Крім того, за цим свої вимірювання проводить концерн РРТ, проводить УДЦР. Але так, щоб ми сказали, що ось у нас є 100% карта покриття, яка відповідає реаліям, які ми маємо на сьогодні, ми такого сказати не можемо. Ми оперуємо такими даними, що десь приблизно територія покриття цифровим сигналом в нашій області становить 65%, якщо говорити про загальнонаціональні канали, і десь близько 50%, якщо ми говоримо про канали регіонального мовлення. Зокрема, наприклад, чому воно так відбувається? На північ області цифровий сигнал подається не з наших передавачів, які розташовані найближче в Полонному і в Білогір'ї, а там сигнал подається з Рівненської області. Так, як я казала, є 3 загальнонаціональних мультиплекси і 1 регіональний мультиплекс. Відповідно, рівненський ретранслятор так передає нам сюди сигнал регіонального мультиплексу, саме рівненського. Тому мешканці півночі області сьогодні будуть дивитися загальнонаціональні канали в цифрі і телепрограми рівненського телебачення. Угу. Поки так. От тут уточню, ви говорили про те, що якщо аналог вимкнуть, то оці білі плями і недоліки, вони проявляться. Так би, як от вони мали б, там, до прикладу, зараз в Києві і в Кіровоградській області, вимкнення показало, що таких великих там недоліків немає. От якщо з 1 вересня хтось з жителів нашої області не отримає потрібного сигналу, так, куди вони можуть звернутися, аби вирішити цю ситуацію, або хоча б отримати там якісь професійні консультації. Да. Сьогодні в області діє гаряча лінія при Хмельницькому обласному контактному центрі. Її телефон 0800 508 899. Зателефонувавши за цим номером уже сьогодні, ви можете залишити свій коментар, поставити запитання, і фахівці вам нададуть відповідь. Якщо не зможемо надати відповідь одразу, то, звичайно, через якийсь певний час ми опрацюємо ці всі звернення і буде надана відповідь. Ну і, звичайно, ми будемо аналізувати усі звернення і працювати над тим, щоб покращити забезпечення нашого населення цифровим сигналом.
на території області. Тобто питання приймаються вже, і з 1 вересня також можна буде за цим телефоном? Так, вони теж будуть ще працювати, гаряча лінія. Можна телефонувати з понеділка по п'ятницю у будні дні з 9 до 18 години, і телефонні дзвінки безкоштовні. Дякую. А в подальшому вирішуватимуть проблеми з покриттям? Звичайно. Звичайно. Я говорила, що у нас працює міжвідомча регіональна координаційна група з впровадження в Україні цифрового мовлення. Туди входять фахівці різних державних органів, які відповідають за перехід на цифрове мовлення. І вони вже розглядають, вивчають, якби збирають оці проблемні питання, зокрема білі плями, і шукають шляхи вирішення цих проблем. Зокрема, розглядається і такий варіант, ну, я це називаю зафарбовування у цих білих плям, тобто, щоб там з'явився цифровий сигнал, це добудова передавачів провайдером програмної послуги Зеонбут, який сьогодні надає цифровий сигнал. Уже фахівці цього провайдера повідомили, що вже тривають роботи з встановлення нових передавачів. Їх всього має бути встановлено 47 на території України. З них один передавач буде встановлений у Хмельницькій області, саме він буде встановлений у Шепетівці. І, до речі, це вирішить ту проблему, що мешканці півночі області будуть забезпечені вже якби сигналом з нашої території. А яка кількість абонентів в нашій області користується аналоговим телебаченням сьогодні? Ви досліджували це питання? Це не досліджувалося, і називають різні пропорції, да, хто користується аналоговим телебаченням, хто вже на цифрі, хто, можливо, на супутнику або вже користується кабельним телебаченням. Різняється. Хто замовляє дослідження, зрештою, якби отримує такі результати. Ну, принаймні, одна з версії – це те, що у нас третина сьогодні користується саме аналоговим телебаченням. Третина. А якщо у розрізі село-місто, можна сказати, от хто більше все ж таки лишився? Більше все ж таки це сільське населення. Угу. А як відбуватиметься оцей перехід саме в нашому регіоні? Будуть якісь особливості? Особливості не буде, буде відбуватися перехід, зрештою, як і по всій території України. В ніч з 31 серпня на 1 вересня будуть вимкнені передавачі усіх загальнонаціональних телеканалів. Ми зараз чекаємо на постанову Кабінету міністрів про те, щоб, яка внесе зміни до тієї постанови, яка на сьогодні регулює перехід на цифрове мовлення. Зокрема, Національна рада звернулася до Кабінету міністрів з пропозицією залишити аналогове мовлення на прикордонні з державою-агресором, там, де доволі відчутно інформаційний вплив з території Російської Федерації. Також пропонується залишити аналогове мовлення Національної суспільної телерадіокомпанії України. В нашій області це UA1 та Поділля-центр. А також залишити мовлення до 31 грудня в аналоговому форматі місцевих та регіональних мовників, які не мають на сьогодні ліцензії на цифрове мовлення. Для чого подавали ці рекомендації? Ну, ці рекомендації подаються для того… Якщо з тими територіями, які межують, зрозуміло, то от саме для місцевих мовників. По-перше, те, що ми говорили, існують білі плями. Якщо існують білі плями і в людей не буде можливості сьогодні дивитися цифрове телебачення, то те, що залишиться працювати суспільний мовник і місцеві телекомпанії, це дасть змогу уникнути інформаційного голоду. Люди будуть черпати інформацію про те, що відбувається в державі, і, зокрема, у нашій області і у їхньому населеному пункті, зокрема. Крім того, оцей термін, який дається з 1 вересня по 31 грудня, дасть змогу знайти механізм переведення місцевих мовників, які сьогодні працюють в аналоговому форматі, на мовлення у цифровому форматі. Тобто, яким чином буде здійснюватися, відключиться аналог, вивільняться частоти. І будуть перерозподілені ці частоти, буде замовлення про рахунок частот саме під місцевого мовника. Так? Тобто те, що дасть змогу забезпечити місцевим мовникам роботу у цифрі. Дякую. До цього питання ми ще більш детально повернемося. Але все ж таки, які канали з вересня можна буде продовжити дивитись в області на ефірну антенну? Ну, знову ж таки, наголошую, що ми чекаємо зміни до постанови Кабінету міністрів, але якщо ці зміни будуть ухвалені, то мешканці Хмельницького в аналоговому форматі будуть продовжувати дивитися UA1, Поділля-центр,
ексклюзив телерадіокомпанії «Місто», яка незабаром планує запустити своє мовлення, а також телерадіокомпанія «Люкс», яка працює з логотипом «24 канал». І якщо ви сьогодні приймаєте ці канали на свою антену, ви їх бачите, значить ви будете дивитися їх і після 1 вересня. Тобто це стосується не лише мешканців Хмельницького, а й прилеглих районів. А якщо 1 вересня в людини не буде 32 канали обіцяних, які мають бути, значить є проблема з оцим цифровим зв'язком і можуть звернутися на гарячу лінію. Так. Так? А які канали на Хмельниччині все ж таки отримали ліцензії на цифрове мовлення? У цифрі сьогодні мовить дитяче телевізійне агентство, логотип 33 канал, Проскурів, логотип ТВ7+, Поділля-центр. І також у нас на початку року, у лютому, відбувся конкурс, на який були виставлені всі ті частоти, які залишилися у цифровому мультиплексі 5-му. І в нас з'явився ще один місцевий мовник, це «Промедіагрупа». Логотип у нього буде перший подільський. Відповідно до законодавства, у нього є рік на те, щоб розпочати мовлення з дати отримання ліцензії. Тому ми чекаємо ще на появу одного мовника до лютого наступного року. Нещодавно ви проводили зустріч з керівниками місцевих каналів. От як вони взагалі готові переходити на цифру чи ні? І які, можливо, вони рекомендації вже ви від них почули? Так, я назвала так, доволі малу кількість телерадіокомпаній, які на сьогодні мають ліцензію на цифрове мовлення. Не мають ліцензії, у нас 10 телерадіокомпаній. І всі вони під час наради вони висловили свою готовність і підтвердили якби, свої наміри продовжувати роботу і у цифровому стандарті. Але, звичайно, це слід враховувати, що це здорожчить якби, їхню роботу, тому що, щоб перейти на цифру, звичайно, потрібно буде оновити і обладнання, тобто це вже вихід на інший щабель і якості, і відповідно фінансування. Але всі вони поки сказали, що вони будуть продовжувати роботу до 31 грудня в аналоговому стандарті, і далі вони планують перейти на мовлення у цифрі. Одним з варіантів для тих, хто не має ліцензії, є цифрове мовлення на перехід на кабельне. На кабельне мовлення. Так? Так. Але є і у цьому варіанті недоліки, так? Так. Тут розділимо на два таких вектори. Перше – це, якщо говорити для місцевого мовника, той, який хоче перейти, тобто у нього немає можливості так працювати в цифрі, він переходить на мовлення у кабельній мережі. На сьогодні, якщо мовник працює в ефірі, то його територія розповсюдження значно ширша, ніж вона буде, коли він буде працювати в кабелі. Тому що, якщо, наприклад, у Кам'янці-Подільському, Кам'янець-Подільська телерадіокомпанія працює з передавача 100 Вт, то територія покриття – місто Кам'янець-Подільський і частина Кам'янець-Подільського району. Якщо телерадіокомпанія вирішить після відключення аналогу перейти на роботу в кабельній мережі, то аудиторія звузиться до абонентів цієї кабельної мережі. В Кам'янці-Подільському декілька провайдерів. Тобто, щоб працювати з одним провайдером, потрібно брати ліцензію на мовлення саме в мережі цього провайдера. Якщо ви хочете в іншому, значить це буде ще одна ліцензія на мовлення. Крім того, уже район втрачається. Тобто це вже йде якби звуження вашої аудиторії. Дякую. А що потрібно саме вашому телевізору, аби перейти на цифру, коментує інженер Олексій Обуховський. Далі. Хто має старі телевізори, вони, в принципі, можуть придбати цифрові приставки Т2 без ніяких проблем підключити до любого телевізора, чи це радянського випуску, чи це закордонно, і дивитися Т2. Хто має телевізори LCD без модуля Т2, ну, теж можуть придбати приставку Т2 і дивитися. А хто має телевізори вже з цими модулями Т2, підключаєте антенну і вперед, і 32 канали на ваших екранах.
Також Національна рада скерувала звернення до уряду щодо можливості соціальної складової у цьому процесі. Я процитую, що міжвідомча група пропонувала доручити обласним державним адміністраціям самостійно визначати доцільність безкоштовного забезпечення окремим малозахищеним верств населення засобами прийому цифрового сигналу за рахунок та в межах бюджетних коштів, виділених облдержадміністраціями. З Хмельницькою облдержадміністрацією вже були якісь переговори? І взагалі до чого домовилась Національна рада з урядом з цього приводу? Ну, я можу говорити за себе, так? Я зустрічалася з губернатором нашої області, з Вадимом Лозовим. Я розказувала йому про те, яким чином буде відбуватися перехід на цифрове мовлення саме в нашій області, зокрема. Ми піднімали питання із забезпечення малозахищених верств населення тюнерами. Мушу сказати, що діяла урядова програма у 2015 році. Тоді були складені управлінням соцзахисту списки малозахищених громадян, які мали забезпечуватися безкоштовно тюнерами. І частина громадян були забезпечені цими тюнерами ще у 2015 році. Як зараз будуть складатися справи, я не можу вам сказати. Це запитання краще поставити обласній державній адміністрації. Але, наскільки мені відомо, в бюджеті на цей рік поки кошти не передбачені. Можливо, при уточненнях бюджету будуть передбачені кошти на ці потреби. Але принаймні з губернатором ми про це поговорили, і я думаю, що будуть шукати механізми забезпечення. Але як це буде, ми побачимо згодом. А є інформація, скільки населення забезпечено цими цифровими? Це, знову ж таки, це запитання до Департаменту соціального захисту. Добре, тоді ми ще маємо декілька хвилин до кінця ефіру. І перед тим, як я задам останнє питання, дуже попрошу режисерів ще раз вивести телефон гарячої лінії, на який можуть звернутися всі, в кого залишились питання щодо переходу від аналога до цифри. А ми з вами продовжимо. Оцей перехід, крок якого давно всі чекали, але після того, як телебачення стане цифровим, в будь-якому випадку це вплине також і на радіо. От як позначиться такий перехід саме на радіомовленні? Ну, те, що я говорила, звільняться частоти і вони будуть перерозподілені. Ми дуже сподіваємося, що будуть замовлені прорахунок радіочастот для потреб розвитку FM-мовлення, і, зокрема, в нашій області. Якщо говорити про наш обласний центр, то тут доволі багато працює сьогодні FM-станцій, їх більше 15, але з них лише дві місцеві. І одна мовить з позивним якийсь FM, тобто це фактично йде ретрансляція мережевого мовника. Тому я вважаю, що для обласного центру це дуже мало. Крім того, нас ще мовить, звичайно, Поділля-центр, але обсяг власного мовлення 3 години 10 хвилин на добу. Тому, знову ж таки, наголошую, що для обласного центру це не задовільняє потреби його мешканців в доступі до інформації, до локальної інформації в своєму ефірі. А от частоти якраз для обласних центрів сьогодні не прораховуються, тому що радіочастотний ресурс майже вичерпано. І от саме те, що ми відмовимося від аналогу, це вивільні частоти і дасть змогу розвивати, зокрема, FM-мовлення. Якщо в продовження ще теми радіо, хочу сказати, що сьогодні в Києві вже запрацював пілотний проект цифрового радіо. Відбувся конкурс і вже розпочали радіокомпанії мовлення саме у цифровому форматі. Але, звичайно, це поки Київ, це експеримент, але в майбутньому це буде… Коли це до Хмельниччини все ж таки дістанеться? Ну, давайте ми спершу відключимо аналогове мовлення, так, перейдемо на цифрове телебачення, а далі це, звичайно, це в перспективі, наприклад, уже в Європі повністю навіть уже деякі країни відмовляються від звичайного радіо і переходять на радіо уже цифрове. Тому для нас це теж в перспективі буде обов'язково. Дякую вам велике. Дякую за те, що сьогодні прийшли до нас. Сьогодні в нашій студії була Олена Гавінська, представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Хмельницькій області. Говорили ми про перехід на цифрове телебачення в нашій Хмельницькій області. На сьогодні це все. З побажанням гарних новин і якісного телебачення ми прощаємося до завтра о 19:20 з новою темою дня. Зустрінемося. До зустрічі.